Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Залучення третього траншу макрофінансової допомоги в сумі 600 мільйонів євро від Євросоюзу відстрочене на наступний рік. Про це повідомив заступник міністра фінансів України Юрій Буца. Раніше в ЄС заявляли, що Київ отримає черговий транш за умови виконання зобов'язань перед МВФ. Зокрема, необхідно було ухвалити пакет енергетичних законопроєктів, які стосуються реформи ринку електроенергії та газу, а також створення фонду енергоефективності. Крім того, аби отримати макрофінансову допомогу, Україна повинна дотримуватися міжнародних та двосторонніх торговельних зобов'язань, зокрема щодо недопущення введення нових заходів, що обмежують або перешкоджають торгівлі. Тепер за проїзд одеситам доведеться платити більше. На засіданні виконкому Одеської міської ради було ухвалено рішення про підвищення вартості квитків в міському електротранспорті до 3 гривень. Проте безкоштовний проїзд пенсіонерам та іншим пільговим категоріям громадян залишиться. Наша знімальна група дізнавалася думки людей з цього приводу. Ціни на проїзд у міському електротранспорті все ж таки підвищили. Тепер разова вартість проїзду становитиме 3 гривні замість 2. Це пов'язано з подорожчанням цін та тарифів. Так, вартість матеріалів та ремонт та технічне обслуговування рухомого складу, трамвайних шляхів та контактно-кабельних мереж підвищилось більш ніж 2 рази. Це дуже погано, що подорожав проїзд. І комунальні послуги подорожали, все подорожало. Це дуже погано. Це значить... Неоправдано? Ну, звісно, неоправдано. Менше будет продуктов покупаться, меньше будем кушать. Я многодетная, я езжу бесплатно, поэтому возмущена, естественно, потому что мне приходилось бы платить, но а что сделать? Мы ничего не можем сделать в любом случае. Как думаете, вообще это вот такое подорожание, оно оправдано? Можно ли оправдывать такое решение? А подорожание на свет, оно оправдано? Нет. Также и вот это все. Они пытаются где-то как-то заработать. В принципе, нормально. Сейчас везде цены растут. Надо просто больше денег зарабатывать, как бы, и стараться не экономить. Я думаю, не стоит. Почему? Потому что общественный транспорт у нас до такой степени, не то, що некачественний, грязний. До тих, кому таке підвищення цін на проїзд значно вдарить по кишені, існує альтернатива. Можна придбати проїзний квиток, за яким вартість проїзду так і залишиться на рівні 2 гривень. Ми там не піднімаємо ціни, не вводимо якісь космічні. Це дійсно тот мінімум, який ми можемо дозволити себе на ціні. Мінімум. А якщо я скажу, що якщо ми сьогодні це повищаємо, то що людина не може себе дозволити зараз на полісі, пожалуйста, на полгода купи себе проїздой, їздить, ціни будуть 2 гривні. Нікакого грошення, в принципі, не пройде. Геннадій Труханов зауважив про якість послуг проїзду в міському електротранспорті. Тролейбуса за день бюджет. І 45 тролейбуса, новий абсолютно комфортний тролейбус, обезпечений Wi-Fi і пандусом для інвалідів, для мам з колясками. Это очень действительно качественная услуга, которую мы обеспечиваем для населения. Одесити, які пересуваються маршрутками, також занепокоєні. Чи не чекати підвищення вартості проїзду у цьому виді транспорту? Ситуація з рухом автотранспорту на залізничних переїздах незадовільна. Про це, підбиваючи підсумки місячника безпеки на залізниці, повідомив головний ревізор з безпеки руху поїздів та автотранспорту Одещини Рудольф Мелкумян. 13 випадків аварій, серед яких 3 – в'їзд автівки у вагон поїзда, інші – 10 – навпаки. 2 аварії на залізничному переїзді завершилися смертю людини. З усіх регіонів, які охоплює Південна залізниця, Одеська область в лідерах по кількості аварій. Але це не єдина проблема місцевих працівників структури. З початку року допущено 420 випадків вмішательства в діяльність нашої дороги, що повлекло дополнительные расходы в сумме более 3 миллионов гривен. У нас были случаи в этом году, которые допускались со сходом подвижного состава, в частности, недавний случай схода локомотива и вагона на участке между Черкасской областью и Кировоградской областью, это участок обслуживания Одесской железной дороги, когда посторонние люди, буквально вмешавшись в деятельность дороги, похитили подрейсовые подкладки, таким образом ослабили состояние пути и допустили такой вот тяжелый сход.
Ділянка Пушкінської вулиці від Дерибасівської до Ланжеронівської тепер відкрита для всіх одеситів, а не тільки для депутатів і чиновників, які раніше спокійно проїжджали під знак. Про це повідомив радник міського голови Сергій Дубенко. Він натякнув, що на черзі проїзди біля будинків головного управління Національної поліції та СБУ на вулиці Єврейській. Минулої ночі на стоянці біля будинку номер 1 житлового комплексу «Райдужний» горіли 4 автомобілі. В результаті пожежі 2 машини вигоріли повністю і 2 сильно пошкоджені. Почалася пожежа з автівки «Hyundai». Постраждалих немає. За словами жителів житлового комплексу, це платна стоянка, але неофіційна. Перед загоранням очевидці чули, як хтось сварився біля автомобілів, в зв'язку з чим припускають, що це був підпал. У прес-службі ДСНС уточнили, що виклик надійшов приблизно о 4-й ранку. Вже за 20 хвилин рятувальники ліквідували пожежу на площі 12 квадратних метрів. Займання виникло на автомобільній стоянці, була загроза розповсюдження вогню. Проїзд для пожежної техніки до осередку спалаху був захаращений побутовими контейнерами, поскаржилися у відомстві. Офіційно причину пожежі поки не називають. Президент Петро Порошенко підписав укази, якими звільнив 2 суддів у зв'язку з порушенням присяги. Подання главі держави внесла Вища рада юстиції. Це Наталя Волокітіна, суддя Шевченківського районного суду Києва, і Таїсія Матяш, суддя Білгород-Дністровського міського районного суду Одеської області. Вищою радою юстиції встановлено, що суддя Волокітіна у січні 2014 року при розгляді справи проти учасника Революції Гідності умисно допустила порушення закону. А наша землячка, суддя Матяш, при розгляді низки цивільних справ у 2012-2013 роках ухвалила упереджені та незаконні судові рішення, що призвело до неправомірного відчуження майна, яке, зокрема, належало державі. Також президент звільнив 6 суддів у Донецькій, Вінницькій та Кіровоградській областях, містах Києві та Севастополі у зв'язку із закінченням строку їх повноважень та поданням заяв про відставку або про звільнення за власним бажанням. Суспільно-правове мовлення – те, до чого сьогодні прагнуть українські державні ЗМІ. Це некомерційне мовлення, яке намагається максимально працювати заради суспільства та за його допомогою. На першому етапі переходу до суспільного мовлення буде реформовано 244 друкованих державних видань з 1846 існуючих. Це питання буде вирішено протягом 2 тижнів. На реформування друкованих ЗМІ виділено 50 тисяч гривень з державного бюджету. Також до суспільного мовлення переходить і українське державне телебачення. Національна телекомпанія України з 1 жовтня починає працювати як публічне акціонерне товариство «Національна суспільна телерадіокомпанія України». На його реформування та покращення Європейською радою буде виділено близько 3 мільярдів євро. Нам залишається за календарним планом 3 місяці для того, щоб вже повноцінно з юридичними атрибутами, з фінансуванням належним, з усіма вирішеними організаційними питаннями цей проєкт далі буде розвиватися. Процес переходу державного телебачення України на суспільне триває. Основним принципом побудови такого телебачення є вільне висловлювання різних думок і поглядів. Суспільне телебачення має стати незалежним від влади, прозорим та правдивим. У цьому процесі бере участь і наш телеканал. Аби обговорити важливі питання переходу на суспільне мовлення до одеської філії Національної телерадіокомпанії України, завітав начальник управління телебачення і радіо Микола Білоус. Одним із першочергових завдань є перехід на формат цифрового телебачення, для кого теж існують перепони. Дайте мені можливість, ми за власні бюджетні кошти місцеві 100% закриємо цифровим телебаченням всю область, не беручи коштів в державі і нікого нічого не просячи. Це впирається Національну раду, яка боїться провести експеримент і дати ліцензію на регіональне цифрове мовлення. Суспільне, як і державне телебачення, має охоплювати всю територію України, всі обласні центри. Таким чином необхідно створювати територіальні редакції, як, наприклад, це зробили в Донецьку. Вони створили територіальні редакції. Людям не треба їздити за 300 кілометрів, знімати сюжети, повертатися –
і на другий день його видавати. Люди, 5 чоловік, у них в Маріуполі їх зона відповідальності. 60 кілометрів. 5 груп, 5 чоловік людей відповідають, оце їхня. Все, що тут відбувається, вони мають все це зафіксувати. Працює на ура. Люди отримують, знаходячись в маленьких містах, отримують нормальну заробітну плату. У них є кошти на транспорт, у них є заробітна плата, їм не треба мотатися нікуди, їхнє завдання щодня видати один сюжет, два сюжети на радіо і написати три текстовочки для друкованих, для сайту, для Укрінформу. Працює. Таким чином, суспільне мовлення покликано стати фактором досягнення соціальної злагоди та національної єдності країни, виразником ментальності та культури її населення. Кожен мешканець країни повинен мати можливість користуватися програмами цього мовлення. З початку нинішнього року в Одесі всиновили 62 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 45 з них усиновлені громадянами України, 17 – іноземцями. Про це повідомила міська служба у справах дітей. Під опікою та піклуванням в родинах громадян Одеси знаходиться 972 дитини. Функціонують 5 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 37 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і 15 прийомних сімей, в яких виховується 24 дитини, зазначили в прес-службі міськради. Крім того, за даними відомства, ще півсотні потенційних батьків та 235 дітей чекають на процес усиновлення. В Одесі на території одного з ринків з'явилася теплиця. На площі майже в 600 квадратних метрів її власники планують вирощувати полуницю, зелень та овочі. Комплекс оснащений сучасним обладнанням, а також автоматизований майже на 80%. За словами власників теплиці, вся продукція, зібрана тут, буде реалізовуватися прямо на ринку. Сергій Козачинський побував в теплиці і побачив все на власні очі. 50 метрів у довжину і 12 завширшки. Саме такі розміри має новий тепличний комплекс, збудований прямісінько на території одного з міських ринків Одеси. Деякі монтажні роботи тут ще тривають, втім це не завадило власникам розпочати вирощувати майбутню продукцію. Це зелень, овочі та полуниця. Останню було посаджено найбільше. Тут посаджено 5 тисяч кустів клубники. І ми розраховуємо отримати з одного куста кілограм, тобто десь 5 тисяч кілограм клубники. Вже вода разом з поживними речовинами подається через капілярні трубочки, через капельницю до мату з кокосовим субстратом, де і буде відбуватися, скажімо так, підживлення самої культури. Новостворена теплиця майже повністю автоматизована. Вона оснащена системою клімат-контролю, завдяки цьому можна регулювати необхідну температуру в приміщенні. Водночас в теплиці є датчики накопичення сонячної енергії. Від них залежить кількість поливу та підживлення саджанців. А наявність так званої системи туманоутворення дозволяє підвищити вологість в теплиці. Окрім цього, власники даного комплексу особливу увагу приділяють і ґрунту, в якому знаходяться саджанці. Це матеріал на основі кокосового субстрату. Його наявність стримує потрапляння до рослин важких металів. Таких як свинець, кадмій і тому подібне. Тут кокосова стружка абсолютно чиста, вона нейтральна, хоча і є органічною, але вона пропарена і очищена. Там зовсім ніяких тяжких металів не може бути. Це екологічно чистий, можна сказати, продукт. Ось ці таблеточки, вони сухі. Треба тепленькою водичкою через день поливати таким образом. Працівник теплиці Ігор займається підготовкою до посадки саджанців перцю. Зараз ці ростки змочує, а через кілька днів посадить в землю. Це лише частина того, чим займається чоловік впродовж робочого дня. Також Ігор поливає рослини та при необхідності їх підрізає. Як би воно не було комп'ютеризовано, робота в теплиці несе свої складності, труднощі. Цілий день на ногах, треба наблюдати, дивитися, хто полив, хто полить. Там прибрать, там, ну, и хозяйственные работы, и наблюдаю за растениями, чтобы им всего хватало. Власники цього дітища кажуть, такого роду тепличних комплексів на території України більше немає. Вони перші, хто вирішив створити теплицю на території ринку. І тут таки цю продукцію реалізовувати. Результати плідної роботи одесити зможуть спостерігати вже взимку. Саме тоді на полицях ринку з'явиться перша теплична продукція. Сергій Козачинський, «Факти».
У рамках фестивалю в Одеському обласному театрі «Ляльок» пройшли читання для учнів старших класів за участю автора, відомого французького соціолога Азуза Бегага. Це автобіографія автора, хлопчика з Чаби, який народився в 1957 році у Ліоні у родині алжирських емігрантів. Розповідь про те, як воно бути дитиною гостарбайтера, а також розкриття теми подвійної ідентичності і життя на межі двох культур. В основу роману ввійшла власна автобіографія Азуза Бегага. Він згадує, як його батьки родом з Алжиру у післявоєнні роки вирішили емігрувати до Франції. Ця країна, яка завжди іноземним біднякам здавалась місцем, де можна заробити гроші. Коли мій батько приїхав у Францію? Коли мій батько приїхав у Францію? У 1947 році. En français. En 1947, pour la première fois. En 1947, году, первый раз. Il n'avait pas de paradis. Там не было рая. Seulement des usines. Только заводы. Et la pluie. И дождь. Бегах-старший планував підзаробити та повернутися назад до Алжири, тому не намагався вчити французьку мову. Chaque jour en France, il disait: «Demain, je vais rentrer dans mon pays». Каждый день он говорил: завтра я вернусь в свою страну. Demain. Завтра. Demain. Alors il a dit: je n'ai pas besoin d'apprendre le французский, le français. Он сказал: мне не нужно учить французский. Parce que demain je vais rentrer à la maison. Потому что завтра я вернусь домой. Проте у долі були інші плани. У 57-му у ліонських хрущобах народився старший син Азуз, а потім ще шестеро дітей. Хоча родина залишилась у Франції, батько так і не вивчив французьку мову, але не поліг, щоб діти пішли до школи. Це історія бідної дитини, дитини емігрантів. Його батьки не вміли не читати, не писати. І мої батьки, коли я був маленьким, мені казали, що якщо я хочу чогось досягти у житті, я повинен навчатися у школі. Одного разу малий Азуз побачив батька з книгою в руках. Навіщо вона йому, якщо він не вміє читати? Батько пояснив сину, що це не книга, а птаха, завдяки якій можна високо злетіти над їх бідняцьким існуванням. Азуз Бегах, син бідних емігрантів з Алжиру, клав багато зусиль у навчання. Йому вдалося отримати вищу освіту у Європі. За це він вдячний своєму батькові. Навіть коли ми бідні, ми можемо досягти успіху у житті. Ніколи не треба втрачати своєї впевненості і боротися. Малий Азуз завжди мріяв співати, легкий гумор та пісні завжди супроводжували його вистави. Цього разу теж не обійшлося без життєстверних французьких пісень. Нове покоління із задоволенням підтримувало виконавця. Олена Попель, Анастасія Даманська, «Факти». І протягом найближчого тижня, 30 вересня, 5 жовтня, в Одесі очікується тепла і сонячна погода – до плюс 25 в день і до плюс 15 вночі. Температура морської води – 17-18 градусів. Про це повідомив гідрометеорологічний центр Чорного та Азовського морів. З 4 жовтня синоптики прогнозують невеликі опади, а 6-го температура повітря знизиться на 3-5 градусів. І в мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго!